У байкерських колах їх називають «голдвінгісти». Це прихильники мотоциклів-круїзерів Honda Goldwing, які яскраво виглядають, мають широку комплектацію і здатні долати надзвичайно великі відстані. І 31 липня ці прихильники моторуху з 8 міст України проводять патріотичний пробіг у Кременчуці. 31 липня о 10 ранку відбудеться патріотичний пробіг українських голдвінгістів. Приїдуть із 8 міст України. Це Біла Церков, Васильків, Запоріжжя, Гуляйполе, Харків, Полтава, Лубни, Нові Санжари. Патріотичний пробіг буде із українською символікою. Багато дуже наших байкерів. Ми їздимо за кордон, показуємо нашу Україну. Відомий у Кременчуці організатор вітрильних регат і власник агропромислового комплексу «Докучаєвські чорноземи» Юрій Копченко є прихильником мотоциклетного спорту вже багато років. Чоловік вирішив організувати мотопробіг, щоб продемонструвати силу духу та єдність українців, а також задля підтримки наших військових. Люди приїдуть з метою, щоб віддати шану загиблим бійцям Стора. І ми хочемо зібрати у нас наш байкер, який воює на передовій, замкомандира батальйона Національної гвардії. Ми хочемо зібрати 500 тисяч гривень для купівлі антидронової пушки. У мотопробігу візьмуть участь близько 40 учасників. Мотоциклісти розпочнуть пробіг о 10 годині ранку, в неділю, від яхтового клубу «Санторіні». Потім учасники заходу проїдуть центром Кременчука і покладуть квіти біля залишків торговельного центру «Амстор», як знак шани загиблим під час рашистського теракту 27 червня. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.